Полюбляєте гарний декор та не знаєте, де його придбати? Тоді вам це відео буде корисним. Сьогодні я вам пропоную зробити чудову інтер'єрну картину з орхідеями на цікавому фоні. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь разом зі мною. Ну що ж, поїхали! Thank you.
Ну що ж, моя картина вже повністю готова. Всі деталі приклеєні та можна нею вже милуватися. Я вважаю, що ця картина вийшла достатньо цікавою та незвичною. А що б ви змінили або що б ви додали до такої картини? Дякую за перегляд. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.